Уже 10 років пісні гурту «Не ангели» не покидають вітчизняних хіт-парадів. Почути їх наживо зможуть і хмельничани, за умови, що концерт «Не ангелів» не підпаде під гриф «Заборонено». А усе через виступи колективу у Росії. Куратор Хмельницького осередку громадської організації «Сокіл» Віктор Бурлик переконаний, таким артистам тут не місце, але, каже, дадуть їм шанс пояснити позицію. Якщо вони не дадуть чітку заяву, це не обов'язково, щоб прес-конференція була з «Соколом». Має бути чітка заява, приблизно з тим самим переліком питанням, на які відповідав Сергій Бабкін. І тоді вони тільки зможуть виступати. Якщо цього не зроблять, ми просто, як націоналісти, маємо священний обов'язок не допускати такого в місті Хмельницькому. Директор обласної філармонії Олександр Драган каже, у листі від концертної агенції його запевнили. Не ангели підтримують цілісність України, а у Росії не виступають з 2014 року. Відповідний документ зареєстрували в обласній раді, бо вони є співпідписантами контракту про оренду. Якщо юридична відділ чи керівництво обласної ради надасть позитивну, бо вони є співпідписантами будь-якого договору оренди. Якщо буде від них позитивний висновок, то ми будемо підписувати такий договір оренди. Якщо будуть інші застереження з наведеними фактами, але не в формі погроз, а офіційно, цивілізовано, і ці факти будуть надані мені як людині, яка укладає цей договір, ну, я тоді буду вважати, що ті люди, які хочуть провести даний захід, обманули мене, повели себе непорядно і будуть підстави даний концерт відмінити. Віктор Бурлик запевняє, претензії у них не лише до гурту «Не ангели». Усі артисти, які виступають в Росії і в Україні, і хочуть приїздити в наше місто і проводити концерти тут, повинні чітко визначитися, що для них батьківщина і хто їхня батьківщина. Вони повинні висловити заяву приблизно так, як було з Сергієм Бабкіним. Випадок з «Не ангелами» – четвертий концерт, навколо якого у Хмельницькому розгорівся скандал. Йдеться про бойкот співаків, котрі гастролюють у Росії. Виступати окремим артистам на Хмельниччині чи ні, регулює рекомендаційний документ обласної ради, прийнятий у жовтні 2016 року. Самим рішенням сесії було передбачено про те, що контроль за його виконанням здійснюється управлінням культури, національності, релігії обласної державної адміністрації і постійної комісії з питань власності, децентралізації, регіонального розвитку обласної ради. Не лише співаки та актори, а передусім носії української культури. Так характеризує українських селебритіс політолог Микола Кабачинський. Каже, якщо вони позиціонують себе українцями, це має проявлятись не лише у творчості, а й у громадській позиції. Я думаю, що нагадування, ну, звичайно, в певних рамках, законодавства їм про це. Ну, можливо, що якщо це беруть на себе за відповідальність за от таку, за такі нагадування, за такі дії певні громадські організації, то це нормальне явище для суспільства і для українського сьогодення. До концерту гурту «Не ангели» у Хмельницькому більше 2 тижнів. Якщо у цей термін підтвердиться інформація, що гурт таки гастролює у Росії чи на тимчасово окупованій території, концерт у Хмельницькому відмінять. Дарина Денисенко, Сергій Захаров, Юрій Чорний та Іван Мовчан для інформаційного випуску.